Екватор осені з холодними батареями. Комунальники кажуть, Дніпро готовий до опалювального сезону. Вже відремонтували та модернізували всі котельні і оновили системи для подавання води. Але чому немає тепла? І чи зможуть ОСББ ввімкнути опалення раніше за всіх? Ніка Лобанська знає. На вулиці тепліше, ніж у будинку. Так про температуру в квартирі каже Валентина Іванова. В прошлом году вже було, по-моєму, включено. Хотілося б тепла. В це время завжди вже включались батареї. Зараз от холодно, ребенок приболів, тому що роздеться не можна в квартирі. Жінка мешкає у багатоповерхівці на вулиці Старокозацькій. Комунальники кажуть, запустити тепло у батареї цього будинку готові хоч завтра. Уже завершили всі підготовчі роботи. Замінені труби від центрального отоплення чердачного приміщення, 7 під'їздів. Виконані ремонти на 95%. Запуск плануємо завтра, перевірочний. І, в принципі, від котельні залежить тепло цьому дому. До холодів на 100% готові усі котельні міста, запевняють тепловики. Привели до ладу теплотраси і оновили ізоляцію і труби. Зношені й аварійні замінили на нові. Тож тепло у домівки дніпрян готові дати в будь-який момент. Ми, в принципі, тільки чекаємо розпорядження або ж приказу о початку отопительного сезону. Котельня готова, котельня буде запускатися своєвременно. Із теплом буде історичний центр міста, певнять комунальники. Хоча будинки тут зазвичай опалюють міні-котельнями. Як от на вулиці Вернацького. Тут встановили новий автоматизований котел. З цим котлом у нас йде менше розход всіх енергоресурсів. Ну і, відповідно, в принципі, і жильці це на себе почувствують. Тут шикарно, навіть виставили температуру, яку вам треба. Тут з ній нічого не треба робити. Холодні батареї у будинках ОСББ. Загалом у Дніпрі їх 366. І 90% отримують тепло від міських котелень. Інші хоч і мають власні мережі, вмикати опалення не поспішають. Поки що ніхто собі не включав теплоенергію, оскільки розуміють, що це все ж таки економія енергоносія. І ті доволі високі затрати на таку систему – якщо їх можливо обмежити, то їх і обмежують. Опалювальний сезон стартуватиме без затримок, обіцяють комунальники. Чекають лише погоди, коли середньодобова температура за вікном 3 дні поспіль не перевищуватиме 8 градусів. Ніка Лобанська, Олександр Моренко та Ігор Іванченко. Деталі.